В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві відзначають 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. Сьогодні у Миколаєві відзначають 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Вшановувати пам'ять визволителів миколаївці та гості міста зібрались біля меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського. У небо запустили 68 білих повітряних кульок. Сьогодні на площі визволитель Миколаєва Дмитро Іванець. В живих їх залишилось всього двоє. Тоді наступали до Миколаєва, велика грязь була. Тяжело було, але все-таки ми пробралися і освобожали Миколаїв. Я присутствував 28-й армії, 64-й стрілкової дивізії і дійшов до Берліна. Ранений був, контужений був. І так, після всього, повернувся в Миколаїв і участвував в встановленні міста. До меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського поклали квіти. Юрій Мордвінов – капітан першого рангу. Сьогодні теж вшановує пам'ять загиблих. Чоловік особисто був знайомий з кількома ольшанцями. Я люблю це місто, тому що я тут служив. Закінчував службу на крейсері. Для мене це місто на все життя в пам'яті. Я знав ольшанців. Один з них служив на Сабразітельном. Був такий корабель десантний. Вони сюди приїздили, ті, хто залишився живий. Я завжди з ними був, проводив із ними час. Ми їх вшановували. З Харківщини приїхали земляки Костянтина Ольшанського. Олександр Чоротков розповідає, у селі Приколотне про вчинок загону героя Другої світової війни Ольшанського знають та пам'ятають. Костянтин Ольшанський – один, напевно, з кращих героїв Другої світової війни. Про нього знають не лише жителі села Приколотне на Харківщині, а й вся Харківщина. Його та його десант всі пам'ятають і дуже шанують. З 8 ранку до 13 години на посту номер 1 чергували учні 45-ї школи. Вікторія Капостенко на варті вже втретє. Це як дань поваги. І це дуже важливо, аби кожен пам'ятав про ці свята. Традиція чергування миколаївців на посту номер 1 відроджена у 2010 році клубом юних моряків. Функціонує пост тільки у святкові дні. Сьогодні честь заступати на пост випала школі номер 45. Вони дуже відповідально до цього відносяться. Діти прибули до нас о 7 ранку, дуже ретельно тренувались. Вони знають, що буде дуже багато людей, що це дуже велика честь представляти наше місто, адже всі знають, що не в дуже багатьох містах є пост номер 1. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. У місті станом на 27 березня захворіли 509 людей, всього в області – 757. Причину Ірина Шамрай вбачає у відмові батьків від вакцинації. Не дивлячись на те, що у нас така велика кількість запасів вакцини, є батьки, які категорично відмовляються щеплювати своїх дітей по віку, і тому вся відповідальність лежить на батьках.
Вірус кору надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час вдихання найдрібніших крапель свизу, які потрапили в повітря при чханні, кашлі або розмові хворого. Ліків від кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – вакцинація. Сьогодні вранці на проспекті Центральному сталася аварія за участі неповнолітнього водія. На місці події працювали патрульні поліцейські та працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням, здійснив зіткнення з бетонною електроопорою та в подальшому з припаркованим транспортним засобом ЗАЗ. Внаслідок ДТП електроопора впала на проїжджу частину, перекривши рух транспорту. Дроти електричні, один з дротів впав на автомобіль «Тойота» та почалось возгорання. Патрульні, коли прибули на місце, разом з МНСниками потушили автомобіль, допомогли водію та його пасажиру, викликали швидку медичну допомогу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмований 17-річний водій «Тойоти». З місця події його забрала швидка. В нього забій правого плеча і вивіг правого плеча. Він доставлено у заклад охорони здоров'я для подальшого надання медичної допомоги. В результаті падіння бетонної опори, лінії електропередач, рух проспектом Центральним перекрили, а через обрив контактної мережі тролейбусів на 2,5 години заблокували рух електротранспорту в напрямку на Миву. Внаслідок чого не змогли вчасно доставити містян до місця призначення. Так година пік, всі люди хотіли добратися. Зрив графіку. 4 тролейбуси у нас стояли безпосередньо, і інші були з порушенням графіку. Люди звикли до постійного графіку, було багато людей на зупинках. Скарги якби словесні, якби я там був, словесно говорили. Письмово ще не надходило. Лінію електропередач відновили тимчасово. Зараз тролейбуси рухаються з обмеженою швидкістю. Внаслідок того, що встановлена тимчасова розтяжка, прийнято рішення про обмеження швидкості на даній ділянці до встановлення капітальної опори нової. Але затримки в русі не повинно бути. Сьогодні-завтра встановимо нову опору. Це все буде на бетонній основі. Бетону потрібно встоятися, і через 3-4 дні буде вже підключення капітальне до електромережі. О 10:00 хлопця з лікарні відпустили додому. Ведуться слідчі дії. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській дитячій музичній школі номер 1 розпочався триденний конкурс-фестиваль виконавців на народних інструментах імені Георгія Манілова. Участь у ньому беруть оркестри, творчі колективи та сольні виконавці. Участь у фестивалі візьмуть майже 500 музикантів. Це вихованці вищих навчальних закладів, окремі концертні виконавці, випускники музичних шкіл та інші. Рахуйте, 7 оркестрів по 50 людей, приблизно 350 людей. І ансамблів штук 5 по 7-8 людей – це 40. Я думаю, що більше 400 людей – до 500 людей. Точний підрахунок ми не вели, десь 450-500 людей. У перший день фестивалю виступатимуть оркестри. В середньому музикантам дається 20 хвилин на виступ. Якість гри та артистизм оцінює журі. В конкурсі декілька номінацій для солістів. Солісти в нас беруть участь в категоріях перша, друга, третя. Тобто це йдуть училища, йдуть консерваторії, друга категорія. А третя категорія – це виконавці, які вже професіонали, які вже закінчили вищі навчальні заклади. Музиканти розповідають про підготовлені програми та музичні інструменти. Це балалайка. Я бандурист, я навчаюсь в коледжі музичного мистецтва миколаївському на бандурі. А балалайка – це інструмент, на якому я граю виключно в оркестрі народних інструментів. Пісні – українську народну, лемківську народну пісню. Виконую також багато інших творів. Як сольний інструмент, то на ньому, певно, складно дуже грати. Проте, як акомпанімент, то досить таки легко. Вікових обмежень для учасників немає. Жанри композицій різні.
Цей фестиваль організовують раз на два роки. Цьогоріч він третій. Серед глядачів – здебільшого викладачі навчальних закладів, дотичних до музики. Вони народні, бо вони народом любимі, я б так сказала. Що взяти баян, що балалайку, що домбру, що бандуру, що скрипку, що гітару. Це ж все таке рідне, таке гарне. Воно звучить і душа співає. А те, що кожен інструмент потребує і таланту, і праці, і любові, це само собою зрозуміло. В наступні два дні на сцену вийдуть гості з Одеси, Херсону, Вінниці, Києва. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнаєтесь о 19:00. До зустрічі в ефірі. Не пропустіть.